У новому залі сільськогосподарська техніка, яку виготовляли в Запорізькій області на заводі Абрагама Коопа. Нині це Запорізький автомобілебудівний завод. Також у цій експозиції гусеничні трактори, бронетранспортери та два броньовано-розвідувальних дозорних автомобілі. Рідчайший екземпляр, найрідкісніший екземпляр під номером 38. Це ГАЗ-51. Пожежна машина, яка була на озброєнні наших пожежних частин на початку 50-х років. На сьогоднішній день ми точно знаємо, що вона єдина в Україні. Так як зберіглися рельси від прежньої. Оскільки збереглися колії, ми вирішили, що вони нам знадобляться. І в нас сьогодні є три експонати: це мото-моториса та дві дрезини. Одна ручна, а інша мотодрезина. Мото-моториса – це виз залізничного транспорту, дуже схожий на маленький тепловоз. Там автомобільний двигун, тому і називається мото-моториса. За моєю спиною знаходиться унікальний автомобіль ЗІС-151 з реактивним двигуном. Цей реактивний двигун використовували на радянських винищувачах МІГ-17, а автомобіль використовували на аеродромах для очищення їх в зимовий період. Максимальну швидкість, яку він розвиває, 60 км за годину. Також у новому залі Фаетону вантажівка МАЗ-502 виробництва Мінського автомобілебудівного заводу. Загалом таких автомобілів було 960. Достатньо рідкий екземпляр, ну у нас вже достатньо рідкісний екземпляр. Він вже у нас в музеї давно. Це МАЗ-502. Це найрідкісніша вантажівка. З технічної точки зору ця вантажівка виявилася невдалою, тому й була випущена дуже обмежена кількість. Також додалася знаменита полуторка ГАЗ-ММ, яка випускалась у воєнний період у режимі максимальної економії металу. Там дверей нема, половина кабіни з брезенту. Більше того, ми її доповнили, і там стоїть дуже цікава зенітна кулеметна установка. За словами працівника музею техніки «Фаетон» Семена Мушара, підготовка до відкриття нового залу тривала 2,5 роки. Ремонтували зусиллями працівників музею. Там, де ми зараз з вами стоїмо, це просто була на цьому місці раніше була просто вулиця, відкрита територія. Тут було зовсім інше покриття. Ми поставили колони та підняли дах. Нині у Фаетоні працюють із дотриманням всіх епідеміологічних вимог, які діють в червоній карантинній зоні, каже Семен Мушер. Вхід до 7 виставкових залів платний, для всіх пільгових категорій – безоплатний. Олена Черкун, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.